Вітаннячка вам, друзі, з міста Звіков, точніше селище. Сьогодні ми приїхали в вихідний день подивитися на це місто. Тут є такий цікавий замок, град Звіков. Сьогодні будемо його дивитися і вам показувати цю місцину. Так що приготуйтеся до перегляду, підтримуємо це відео своїми лайкосиками. Погнали! Цікавих місць відразу скажу, є пивовар, так що хто приїде не на машині або привезе когось на автівці, всі ті люди, хто їде з боку, можуть сюди завітати. Ось телефон, резервація, сайт, будь ласка, користуємося. Тут ми знайшли таке ось місце, це велодоріжка, місто Пісик, там, де ми починали наш шлях. І відразу можете побачити парковище Град. Йдемо на цю сторону. Так, зараз я вам покажу ціну парковок, але зараз вона закрита. Тобто восени сюди їхати і паркуватися неможливо. Мотоцикл 60 корун, авто 80 корун. Ну а далі, можливо, там ще одне паркування. Так, ось бачите, да? Закрито все. Поки що, може, влітку тут все відкрито. Але машини їдуть далі. Далі є паркування. Ми своє авто оставили на обочині, поки що задармо, там біля поліції, подивимося, прийдемо, можливо, буде вже і штрафчик там висіти, буде видно. Ну а для любителів грибочків, кому подобається, це південь Чехії, тут великі ліса, гриби вон біля дороги прямо ростуть, йдіть, збирайте, все це тут є. Йдемо далі. Так, і ось ми підходимо до першої парковки. Парковка перша Град. І дивимося, що тут почем. Автомобіль 100 корун, мотоцикл 60. Так що, хто на машині, 100 корун. 100 корун на годину. Сюди приїхали. Ну, от сьогодні субота, машин не так багато, як бачите. Каса. Приїхали, залишили тут машину. І далі йдемо на замок. Що ви хочете сказати нашим підписникам і глядачам? Ну, якщо так будеш просити, то ніхто не підпишеться. Підписуйтесь на канал Морозлай. Ставте лайки. Вподобайте. Заклесенці. До гори. Thank you.
платформа для вступу на лодні лінку, тобто переправа з цього міста до міста Орлік.